А у Норвегії чоловік, озброєний луком і стрілами, вбив 5 людей. Трагедія сталася у місті Конгсберг, що за 60 кілометрів від столиці Осло. Влада розглядає версію теракту, хоча мотиви нападника й досі невідомі. Чоловік йшов вулицею і просто розстрілював людей. Загиблі 4 жінки віком від 50 до 70 років, а також поліцейський. Коли правоохоронці прибули на місце події, між ними та нападником сталася сутичка. Зрештою, через 20 хвилин зловмисника заарештували. Правоохоронці повідомили, що це 37-річний данець ісламського віросповідання з радикальними поглядами. Раніше його вже притягали до відповідальності.